Вітаю, мої юні друзі! Малюємо разом Янгола. Янгол – це надприродна істота, посередник між Богом і людиною. У кожного з нас є Янгол – охоронець, який турбується про нас. Майже кожен з вас чув або знає такого віршика. Ангелику мій, охоронцю мій, рано, вечір, вдень, вночі, будь мені допомічі, свічечкою присвіти, а крилами захисти. Розпочнемо наш малюнок з начерку. Прямі лінії та великі форми. Закомпоновуємо на папері, обов'язково задаємо напрямок, це центральна лінія. Намічаємо форму декількома лініями, малюючи на одному місці декілька тоненьких ліній. Така собі пошукова техніка. Поки не відчуєте, що саме ця лінія вам подобається. Вимальовуючи плавні форми та деталізацію, не забувайте використовувати ластик. Наш янгол буде з досить простих форм та ліній. Гадаю, що кожен зможе намалювати свого власного янгола. Над головою зробимо наче сяйво, яке світить нашому янголу шлях. Крильця наче у птаха, і вони повторюють напрямок рук. Вважаю, що краса в деталях, тому саме їх рекомендую чітко вимальовувати. Це і пальчики на ручках і ніжках, це і обличчя, очі з віями і навіть веснянки. І ось останнє уточнення контурів і почнемо роботу фарбами. Пам'ятайте, фарбами користуємося обережно. Зафарбовуємо фон, але малюнок намагаємося не зачіпати. Обводимо зручним нам пензликом і робимо світло-голубе небо.
маринки білим кольором. Закручуємо пензлик в коло. Можемо трішечки побалуватися і накрапати маленьких крапочок на голубий фон, то в нас будуть маленькі зіроньки. Крильця майже прозорий, голубий і білий. Виконуємо перехідним мазком. Основний колір на пензлику голубий, а кінчик в білому. Колотимо разом колір тіла. Основний колір білий і потрішки додаємо жовтий і червоний. Поки не зрозуміємо, що досить, і колір має той відтінок, що нам потрібно. Зафарбовуємо личко, ручки і ніжки маленьким пензликом. Потім кучері яскраво-оранжевого кольору. Крутимо пензлик по колу. Тепер деталізація нашої роботи. Виконуємо пензлем кошачка темно-синім кольором. Робимо мазки по контуру. Мазком зернятко оздоблюємо низ та рукавчики рубашечки. Також маленькими зернятками малюємо зірку на подолі нашої рубашечки.
темно-синім. І обводимо крильця, намагаємось повторити, як на відео. Остання частина саме цікава і вимагає вашої уваги якнайбільше. Деталізація. Деталізація очей, носика, рученят. Виконуйте найменшим пензлем, який ви маєте. Тож успіхів вам! Чекаю ваших робіт на мою сторінку в Фейсбуці або Інстаграмі.